Доброго здоров'я усім, хто у цій порі разом із телерадіокомпанією «Поділля Центр» на часі в прямому ефірі теми. Я Анна Бендюх, переклад на жестову мову Ольга Рибак. І нині у цій студії ми говоритимемо про те, наскільки добре наші люди знають свої права, чим може обернутися незнання прав і чому незнання не звільняє від відповідальності. Про це все впродовж найближчих півгодини говоримо із нашим гостем. Знайомтеся, Віктор Анатолійович Худняк, начальник головного управління юстиції в Хмельницькій області. Доброго здоров'я, пане Вікторе. Глядачам нагадую, що працюємо для вас наживо, тож періодично ви бачитимете телефони студії на своїх екранах. Якщо у вас буде запитання або ж міркування зазначеної теми, чекаємо на телефонні дзвінки, чекаємо на зворотній зв'язок. А все-таки перше питання, Віктор Анатолійович, до вас таке. Ви вже не перший рік працюєте в органах юстиції. Наскільки гостро відчувається потреба в тому правовому лікнепі для мешканців нашої області? Адже, ну, справді, проблеми зазвичай вічні. Проблеми там судяться за межу, за спадщину, ще. Знову ж, питання землі, питання майна, питання опіки над дітьми – це все юстиція, це все і розлучення, і смерть, і одруження, і перші кроки в бізнесі, і придбання власного авто чи помешкання – це все робота працівників органів юстиції. Чи наші люди розрізняють, власне, наскільки потрібно, і чи усвідомлюють, наскільки потрібно знати свої права? Дякую. Насправді, питання покращення, підвищення правової освіти населення залишається актуальним і сьогодні, як і раніше. Тому що змінюється час дуже швидко. Ми живемо в той час, коли інформаційний потік кожного дня надає нові і нові меседжі, нові технології, нові законодавства, нові акти. І дійсно, людина не може кожного дня сприймати фахово, професійно весь цей вал інформації. Потрібно саме фахівцям, нам, юристам, цю інформацію зосереджувати блоково, фахово, а головне – вміти владати її так людям, щоб люди її зрозуміли. Не виключно сухою мовою юридичною, а так, щоб люди розуміли, де цю інформацію використати в своєму житті. І тому ви дуже правильно кажете, на сьогодні залишається критично необхідно, щоб не тільки лікбез відбувався, а відбувалося системне підвищення якості знань наших громадян. Адже ми сьогодні багато говоримо про те, що ми йдемо в Європу, робимо реформи. Насправді Європа не тільки в реформах, чи Європа не тільки в географічному розміщенні України в центрі Європи. Щоб ми стали європейцями, повинні стати так само розумними і знати не настільки свої права і обов'язки, як це дійсно навіть європейці. Тобто перевернути свідомість, звикнути до того, що хтось не зробить, потрібно самому свої права знати і активно захищати. Обов'язково. Це має відбуватися ще дійсно з шкільної парти, вузу, технікуму, де мають навчатися не тільки в тому, що їх навчають по основній діяльності, а і через органи юстиції, через органи місцевого самоврядування, через різні гуртки має бути обов'язково забезпечена права бізнес-населення. І сьогодні дійсно юстиція виходить на якісно новий рівень. Мені сьогодні приємно сказати, що дуже дякую за вашу саму тему, яку ви обрали, тому що в особливому місяці підписано указ президента, згідно якого 2018 рік буде оголошеним роком проєкту «Я маю право». Цей проєкт прийнятий урядом ще в вересні цього місяця, перед цим був розроблений Мін'юстом і вже пілотно впроваджується в деяких областях, що більшість областей України в межах органів юстиції. Але насправді дійсно цього об'єму замало, і буде обов'язково включено максимально зараз і заклади освіти, і школи, і засоби масової інформації, і повністю весь державний апарат, який має бути покладений для одного, щоб за рік ми підвищили настільки якісно, отримали новий рівень якості знань громадян, щоб ми відчули, що люди не просто чекають, що хтось за них вирішить їхні проблеми, а щоб кожен знав, яке його право, який його обов'язок, і як його це право використовувати. І основне, як його захищати, якщо воно порушується. Власне, про пілот, про який ви почали говорити, він реалізовується, зокрема, у Кіровоградській області. Наші колеги із Кропивницького поспілкувалися з вашими колегами і показали
своїм і нашим глядачам. Як це відбувається? Прошу, будь ласка, режисера показати і нам. До Міжнародного дня захисту прав людини в рамках проєкту «Я маю право» працівники Кіровоградського обласного управління юстиції проводять безкоштовні консультації та тренінги. Знайомство з правами людини почали з найменших, з дітей. У Головному територіальному управлінні юстиції області для них провели тренінг і розповіли їм про їхні права. Всю інформацію я вже виклав сьогодні як у себе на сторінці Фейсбуку, так і на сайті Головного територіального управління юстиції про плани, які в нас будуть перебувати. Але це не означає, що якщо передбачено тільки на п'ятницю ми в день відкритих дверей зробили для ЗМІ або четвер для громадських організацій, то тільки в цей день їм можна прийти. Якщо вони не можуть в цей день прийти, вони можуть будь-який інший день прийти на цьому тижні, тому що весь тиждень це в нас тиждень відкритих дверей. І тут можна буде сьогодні поспілкуватися і завтра, і післязавтра з будь-яких питань. Власне, сьогодні говоримо у цій студії про наші права, як їх захищати і з якого періоду, коли треба вчити. Побачили Кіровоградську область, в Кропивницькому з молодшої школи, з садочка починають. В нас як відбувається ситуація? Що ситуація маємо в нас? Ситуація підтримує ситуацію, коли з Кропивницького, насправді дійсно школи, садочка, вже потрібно стартувати в такому проєкті. І в нас так само сьогодні по області ми їдемо в школи, не тільки в Хмельницькій, Кам'янець-Подільській, а також в сільську місцевість, можливості, і вже долучаємося також до цього проєкту. В нас так само, якщо колег вже ще в кінці вересня також був в юстиції день відкритих дверей, де були студенти наших провідних вузів юридичних і не тільки юридичних, показували, як працює юстиція, які специфіка нашої роботи. І крім того, ми сьогодні дійсно багато вже маємо продукції і наглядної по інформаційній кампанії показуємо також громадянам, що саме вони можуть отримувати, які знання нові. Ми сьогодні розробили, також є окрема газета юстиції, яка сьогодні поширюється всіма нашими мобільними групами по території всієї нашої області. Тобто крім робота того, органів юстиції – це не лише в кабінеті, не лише прийом, звичайно, а робота, так би мовити, в полях, приємно, в селах, по болоту. І всюди, так? Ну, там, де люди проживають, там всі працюємо. І утворені мобільні групи. Кожного тижня виїжджають з юстиції, це представники ДРАЦів, нотаріату. Залучаємо також земельників, апарату юстиції, де проводимо прийом громадян. Розказуємо питання щодо спадщини, щодо земельних прав, там, де є питання судового спору. Розказуємо, що таке питання, там не виникають по землі, по оренді землі багато питань, по можливості вирішення місцях. Де неможливо, допомагаємо з юристами, з адвокатами, контактуємо, допомагаємо йти також в суд. Також багато є матеріалів щодо новонароджених, тому що в нас дійсно діють проекти в пологовому будинку. Я нагадую ще раз, що кожна мама, яка народила пологовому, може там на місці в пологовому також отримати свідоцтво про народження дитини або оформити також матеріальну допомогу. Тобто раніше це треба йти в РАКС, в ЗАГС, саме і для так, того це так все робити, коли сьогодні держава йде до людей в ті місця, в ті заклади, дійсно, де для них це важливіше. Власне, експерти називають реформу органів юстиції однією з найбільш успішних реформ, адже справді стосується всього. Можна зараз за допомогою сервісів органів юстиції зареєструвати власний бізнес і вирішити питання знову ж тієї самої спадщини. Як часто саме люди стають ініціаторами ваших поїздок? Ви бачите, що телефонують, дзвонять і кажуть, приїдьте до нас. Або ж дистанційно, нинішній час інтернету, не завжди потрібно їхати. Інколи достатньо за допомогою скайпу чи іншої мережі зв'язатися і фахово надати інформацію і консультацію. Дякую. Ми кожен випадок представимо індивідуально. І що дійсно якесь колективне звернення, коли бачимо, що дійсно на місці якась гаряча є проблема, яку не вирішить в телефонному режимі чи в скайпі режимі. Створюється мобільна група, ми кажемо, яке приміщення, чи то будинок культури, чи клуб, чи сільська рада, збираємось там з людьми, обговорюємо, чуємо їх, даємо відповіді на це запитання. Якщо дійсно є питання індивідуального характеру, то сьогодні працює у нас кожного місяця скайп-консультування через нашу обласну бібліотеку, є ЗСО з кожною бібліотекою сьогодні
районною, і ми також маємо через такий формат роботу через приймальні громадян. Крім того, також є наша онлайн приймальна юстиції безпосередньо через наш сайт управління юстиції. Але сам контакт обов'язково має бути із ініціативи нашої, не тільки чекати, коли буде запит людей. Ми маємо шукати можливість і знаходимо цю можливість, виїжджаємо на місця і зустрічаємося з людьми в різних місцях. Це одне від нього, це може бути просто вулиця, десь можливо просто базар, де багато людей, можна поспілкуватися, а просто якийсь захід, можливо, на місці в якомусь районному центрі. Кожна така можливість нами сьогодні використовується. І так, деколи це не просто, особливо дійсно якась там погана погода буває, але ми дійсно сьогодні вважаємо, що та реформа, яка сьогодні робиться юстиція, ви правильно кажете, вона дійсно дає результат. Так, вона не просто дається, але сьогодні є бажання і сьогодні бачу є мотивацію працівників юстиції, які відчули цей ритм реформ, який задав сьогодні міністр, і ми сьогодні стараємося на місцях цей темп обов'язково тримати. Кажуть, що молодь найбільш прогресивна, і це той прошарок нашого суспільства, який найлегше сприймає нову інформацію і найшвидше, скажімо так, найлегший на підйом. Знаю, що на Хмельниччині відбулася битва юридичних вузів, власне, теж цей аспект просвітництва і просвітництва в юридичному плані і в плані того, що саме молодь донесе до своїх однолітків, до своїх молодших і старших батьків, дідусів, бабусь, у ту інформацію про необхідність знати і захищати свої права. Дуже дякую за запитання, тому що насправді дійсно дуже емоції ще свіжі, тому що лише минулої п'ятниці у нас в Хмельницькому вже вдруге відбувся, як на мене, дуже гарний захід, битва юридичних вузів. Між собою були обрані 4 кращих команди, які у нас є. Це команда ХУПа, команда Прикордонної академії, команда ВУЗа Україна і команда МАУП. І саме ці команди показали дійсно наскільки високий рівень як знань, так і бажання, так і мотивації сьогодні себе показувати як фахові юристи, як майбутні професіонали на своєму робочому місці. Ще це було дуже цікаво, що можна подивитися цей сюжет, і ми тепер подивимося, і далі прокоментую. Одразу відкрию інтригу. Перемогла команда ХУПа. Ну, дійсно заслужено сьогодні найсильніший вуз в місті, але була дуже сильна боротьба. І всі команди буквально до останнього могли бути переможцями, але і потенційно я бачу дуже багато гарних індивідуальних юристів, які є фахівцями в різних галузях. Хто, бачу, краще знає сімейне право, хтось адміністративне, хтось цивільне, але в цьому зібрані потужні команди. Що цікаво, була дуже патріотична настрій, тому що було багато питань саме з такого напрямку, що сьогодні відбувається в Україні, які труднощі ми бачимо і в парламенті, і в цілому країні, і молодь дуже гарно це реагує. Вона бачить, де правда, бачить, де якісь речі популістичні, і саме в конструктивному чітко, русі, в юридичному сьогодні, аспекті так, може їм можуть їм це дати вирішувати. Оцінку. Це дуже приємно, що молодь у нас розумна, сьогодні вже не ті люди, які, знаєте, думали, а хто ж там де говорить правду. Чітко вони бачать, де правда, де неправда. Пане Вікторе, а чи багато бажаючих працювати в оновлених органах юстиції? Тому що захищати права інших досить складно і дуже відповідально. Мені приємно сказати, що якщо 2 роки назад, коли прийшов в юстицію, відверто ми шукали людей, і це було непросто знайти в юстицію. Рік назад це було вже простіше, але, скажімо так, якщо в області вже були кадри більш-менш налагоджено, то по району було важче. Сьогодні закінчується 2017 рік. Сьогодні попасти на роботу в юстиції – це є, скажімо так, почесно. Це є не завжди просто, але це завжди є прозоро та відкрито. І тому дійсно у нас сьогодні конкурси, які ми набираємо по 3-5 людей, і це на рівні районі. На рівні області бувають такі посади, які ми маємо 7-8 конкурентів на одну посаду. Особливо зараз мені приємно говорити, піднялась конкуренція за роботу в органи ДВС. Тому що там суттєво виросла зарплата, виросла можливість отримати чесну винагороду за отриману свою роботу. І мова навіть не може про якісь суми досить такі серйозні,
але в рамках законодавства, звичайно. І тому мотивація як фінансова, так і престижності, так і основне це самореалізації і можливості долучитися до команди, яка робить зміни, сьогодні дійсно дала результат. Віктор Анатолійович, у рамках грантових, різноманітних грантових проєктів на Хмельниччині безоплатна правова допомога на вторинному рівні почала надаватися ще більше 10 років тому. З 2014-го, якщо я не помиляюся, надання вторинної правової допомоги вже запрацювало на новій законодавчій базі для кримінальних справ, а за рік вже вторинна допомога на безоплатній основі почала надаватися і в цивільних справах. Що маємо нині в цій сфері? В сфері доступності і в сфері доступності адмінпослуг і загалом системи юстиції? Пані, я часто слідкую з вашими ефірами, я бачу, ви дійсно системно цю тему постійно піднімаєте, я вам за це хочу подякувати, тому що такого проєкту нестандартного, який створила Україна, в форматі надання безоплатної правової допомоги існує тільки в одній країні світу. Це Канада. Канада і Україна. Це мені приємно говорити, є такі речі в нашій країні. Ми не можемо порівняти це в інших речах, але в цій ситуації мені приємно говорити, що насправді дуже високий рівень покриваємості по всій Україні, дуже високий рівень глибини надання допомоги. Більше країн в Європі, такі як там Франція, Німеччина, максимум на рівні області мають такі центри надання правової допомоги. У нас є такі центри правової допомоги є в кожному районі Хмельницької області, де є бюро правової допомоги, надається безоплатна допомога первинна. І крім того, ряд людей, а це в першу чергу атошники, переселенці, соціально незахищені категорії і всі громадяни, в кого зарплата менше ніж 3200 або в кого пенсія менше ніж 2600, можуть отримати від держави сьогодні безкоштовно адвоката. Тобто, по суті, якщо взяти так, вчора ми говорили про субсидії в цій студії і зазначали, що одержувачів субсидій в нас більше 52% родин в цієї області, то, по суті, десь приблизно так само половина, може отримати ту правову допомогу. Біля 40% сьогодні ми порахували це потенційними клієнтами нашої правової допомоги. Це важливо враховувати, що зараз підняли трохи пенсії, і не всіх там пенсія менше ніж 2600. Хоча раніше, можливо, це був процент ще більший. Тому на сьогодні орієнтовно 40% населення області є потенційними клієнтами. І тобто, якщо не доведе Господь в бабусі, в селі, чи то в Городоцькому, чи то в Сатанівській об'єднаній громаді є проблеми, які потрібно вирішити в суді, в судовому порядку, але вона не має грошей на адвоката, вона може приїхати і отримати цю допомогу. Не просто проконсультуватися, а її права фаховий юрист буде захищати в суді. Так, вона лише пише заяву, людина подає довідку про те, яку пенсію вона отримує. Після цього їй призначається професійний адвокат, який має посвідчення адвоката. Цей адвокат приймає, вислуховує її проблему, набере документи, які необхідно, складає позовну заяву, отримує від неї доручення і за її дорученням йде до суду, відстоює в суді її інтерес, якщо потрібно, разом з нею. Власне, в продовження теми доступності і адміністративні послуги нині вони суттєво ближчі до тих людей, хто живе в тих невеличких селах. Зокрема, саме Хмельниччина і Славутчина стала першим місцем в Україні, де з'явився мобільний ЦНАП. Мої колеги із служби новин підготували сюжет. Давайте його переглянемо, далі продовжимо. Адміністративні послуги децентралізуються. У Славутській громаді з'явився перший в Україні мобільний ЦНАП. У цій автівці марки Ford сучасні комп'ютери, інтернет-зв'язок, 3 місця для відвідувачів, 2 для адміністраторів, а також пандус для громадян з особливими потребами. Передбачається, що ЦНАП на колесах виїжджатиме у села Славутської громади. Тамтешні жителі зможуть отримати тут 80 адмінпослуг. Це будуть послуги соціального захисту, субсидії житлові, державні допомоги, все, що потребує насамперед сільське населення. Також там буде можливість замовити послуги, пов'язані для підприємців, пов'язані з реєстрацією підприємців, змінами підприємців і фізичних осіб, і юридичних осіб, а також все, що стосується реєстрації нерухомості. Вартість такого адмінцентру більше як 1,5 мільйона гривень. Поява мобільного ЦНАПу стала можливою завдяки участі у програмі сприяння децентралізації ЮЛІД з Європою. Її представники кажуть, Славутська
Хмельницька громада – одна з найперспективніших на Хмельниччині. На території Хмельницької області ми співпрацюємо з 6 громадами. Це Славута, це більше всього. От ви розумієте, да, якщо всього в проєкті 26 пілотів в цьому році, а то 6 тільки в Хмельницькій області, тому що Хмельницька область передаває в об'єднанні. ЦНАП на колесах виїжджатиме від понеділка до п'ятниці та відвідуватиме щодня два населених пункти. Адміністратори зі Славути пройшли спеціальні навчання для роботи у такому мобільному центрі. Нам передавали досвід фахівці Юліда, не лише як працювати мобільному ЦНАПу, тому що це в нас, ми будемо практиками, ми будемо перші це робити, а й інші, як правильно виконувати послуги за кордонними паспортами, як правильно надавати адміністративні послуги, як витримувати, коли вас критикують, і правильно працювати з людьми. Славутська тергромада існує де-факто. Вибори у ній ще не відбулися, але вже зараз тут визначилися. Мобільний ЦНАП курсуватиме 12 селами, бо відкривати стаціонарні центри для надання адмінпослуг там недоцільно й дорого. У майбутньому ЦНАП на колесах може надавати послуги і за межами громади. До речі, у Славуті долучилися і до фінансування проекту. Ми частково комплектували, значить, обладнання, ми підготовлювали базу, ми готували приміщення, в тому числі гараж для даного автомобіля. Ми проводили обучення також персонала. Я думаю, що це не буде обмежено 12. Ми будемо співпрацювати, пропонувати послуги об'єднаним громадам, які вже створені, Березівський, Ганопольський і іншим населеним пунктам. Хоч презентація відбулася в останній день осені, мобільний ЦНАП функціонуватиме лише з 8 грудня. Очікується, що згодом перелік адмінопцій можна збільшити, додавши реєстрацію земельних ділянок, видачу відомостей з Держземкадастру та оформлення паспортів. Світлана Русіна, Юрій Чорний зі Славутського району для інформаційного випуску. Власне, Віктор Анатолійович, фактично, ці повноваження органи юстиції передали повністю органам місцевого самоврядування. Але ж завжди є спокуса порушити права або ж бути, ну, скажімо, не дуже чесним на руку. Чи залишилися власне функції контролю і ті функції унеможливлення корупційних діянь? Адже це теж порушення права людей. Така масштабна реформа, яка відбулася в 2016 році, юстиція, коли передали повноваження по реєстрації бізнесу, нерухомості всім суб'єктам місцевого самоврядування, не могла бути непродуманою. І дійсно юстиція мала і залишила собою важелі по контролю. І якщо є якісь випадки ще в області, можливо, десь порушень своїх обов'язків державними реєстраторами, або органами місцевого самоврядування, або райадміністрації, або акредитованих суб'єктів, у нас дійсно діє комісія при управлінні юстиції області і при Міністерстві юстиції, яка має право і повноваження розглянути будь-яку скаргу. І якщо реєстратор або незаконно відмовив, або провів будь-яку незаконну реєстрацію, юстиція таку реєстрацію має право скасувати, навіть в позасудовому процесі. І більше того, це буде швидше і це буде безкоштовно. Скільки суд це кошти, юстиція за такі справи ніякі кошти, звичайно, не бере. Це в межах наших повноважень відбувається. Водночас хочу підтримати цей, те, що показує в сюжеті, цю ініціативу. Оскільки я вважаю, що дійсно мобільні такі адміністративні пункти, ЦНАПи, вони необхідні, тому що дійсно багато зараз населення в сільській місцевості, яким, можливо, важко виїхати, або обов'язково ще бувають такі питання, коли, можливо, легше виїхати ЦНАПу до людей, чим маси людей до ЦНАПу. Що мається на увазі? Буває там цілими селами, наприклад, закінчується договір оренди на ту іншу земельну ділянку. Тому, можливо, такий ЦАП адміністративний, який виїжджає на місце, він може за 1-2 дні прийняти всіх людей на місці і людям не треба кудись виїжджати. Це дійсно з точки зору керівництва, це, я вважаю, це турбота про людей, про те, щоб дійсно їхні питання можна було вирішувати на місцевому рівні. І думаю, дійсно, таким проєктом майбутнє, поки що тільки Славута, через якісь часи переконані. На часі будемо мати, знаю, наскільки мені відомо, в Донаєвецькій об'єднаній територіальній громаді, в Волочиській об'єднаній тергромаді теж Полонне і, по суті, шість об'єднаних тергромад матимуть можливість
Що це значить, що, що приємно мені, що таке, що працівники, бачу, які там навчалися і отримали документи, це дійсно бувші працівники юстиції, які працювали у нас, і там, бачу, вони отримали також робочі місця, органи місцевого самоврядування, тобто це фахівці переважно, які далі продовжують виконувати свою роботу для людей. Скажіть, будь ласка, сьогодні, по суті, сьогодні день захисників вітчизни. День Збройних сил України, і дуже багато на сьогоднішній день є питань, пов'язаних з проблемним, з вирішенням проблем учасників АТО, військових, які чи то призупинили свій бізнес свого часу, аби тому що їх держава, їх країна покликала захищати суверенність і незалежність. Багато питань, пов'язаних з виділенням земельних ділянок для учасників АТО. Яким чином може військовий учасник антитерористичної операції захистити свої права, якщо вважає, що їх порушено, або ж отримати роз'яснення про те, які він взагалі має права. Тому що не всі знають. Більшість хлопців кажуть, що там, на війні, їм легше і зрозуміліше, ніж тут, у цивільному житті. Чим можуть допомогти органи юстиції таким людям, таким чоловікам? Боже, дякую за питання. Дійсно, питання актуально, що буде не один рік, я думаю, в Україні. Всі військові і бувші атошники, ті ж сьогодні дійсно перебувають на військовій службі, мають як мінімум такі ж, як і всі громадяни, а в нас і більші права щодо відстоювання своїх інтересів. Але ви маєте, вони мають мати на увазі, що може сьогодні прийти не лише бюро правової допомоги, не лише центр правової допомоги в кожному місті, який є, а також в органі юстиції, який є в обласному управлінні юстиції, і отримати цю інформацію, де вона необхідна. Крім того, що ми можемо дати безплатного адвоката, крім того, що можемо посприяти у вирішенні питання, які є на місцях, ми сьогодні працюємо на випередження. Зокрема, ми сьогодні маємо контакт з нашим обласним центром сприяння АТО, також з рядом волонтерських організацій громад. І проводимо збори і надаємо роз'яснення того чи іншого новели законодавства в наших в центрах, районних центрах чи обласному центрі. Також на сьогодні, я хочу також дещо проанонсувати, завтра управління юстиції спільно з Університетом Україна, на базі цього університету відбувається такий захід щодо соціальної реабілітації воїнів АТО. Тому що дійсно часто не лише матеріальні питання, а часто питання психологічного характеру виникають сьогодні у атошників. І сьогодні спільна така проблема десь між юридична і частково соціальна має бути обов'язково затронута на цьому заході. І цей захід не є такий сподноким, такі заходи відбуваються фактично постійно. Тому сьогодні в такий день сьогодні дійсно хочу ще раз подякувати всім військовим за те, що сьогодні захищають нашу країну на Сході і не тільки на Сході, всім військовим, які сьогодні віддають здоров'я, віддають дійсно найцінніше, що в нас є за наш мир над нашою головою. І хочу всім поздоровити сьогодні вже святом, перед яким міцного здоров'я. І я переконаний, що наша країна переможе, оскільки ми маємо дійсно мужніх воїнів, а основне ми маємо дух і сьогодні маємо прагнення до перемоги. І оскільки я переконаний, що не тільки на фронті коїться перемога. Перемога в цій війні коїться також і на тилу. Якщо ми побудуємо правову державу, свідомості людей, якщо будемо мати націю інтелектуальну і будемо мати моральну перевагу нашим ворогом, перемога обов'язково буде за нами. Власне, запорожець Ігор Мартинюк – один із перших, хто добровільно пішов захищати рідну країну. Під час війни на Донбасі він був двічі контужений. Втім, щоразу повертався, проте здоров'я настільки похитнулося, що колишній бізнесмен, отримавши інвалідність, пішов зі Збройних сил, однак він залишився допомагати своїм побратимам. Колега із Запоріжжя Юлія Сенник про історію учасника АТО, який допомагає своїм. Там була партизанська війна, тобто ми попадали одразу як в партизанську війну. Тоді десь ми там в будь-який момент завжди можна було чекати пулю в спину.
Про військову службу запоріжець Ігор Маринюк знає не з чуток. За плечима 2 роки Афганістану. Був призваний в 1986-му. Тоді потрапив до складу охоронної колони, котра перевозила боєприпаси. На очах 18-річного хлопця війна один за одним забирала друзів. Більше 50 рейсів ми зробили по Афганістану, в різних точках там. Починає Газні, Гардез, Шахжой на юге, тут Джалалабад, Кундуз, ну, Кабул, Хератун. На спуску на Душаке, хто знає, в Афганістані служити, знає Душак, там наша колона повністю погибла, там взірвалась. Третя рота задихнулася була в тунелі. Тому, ну, там опасність була кожен день. 2 осколкових поранення, 1 контузія. На долю юного Ігоря Маринюка прийшлося чимало випробувань. На щастя, до рідного Запоріжжя повернувся живим і здоровим. Демобілізувався в 1988 році. На початку 90-х одружився. В родині народився син Ілля. І колишній військовий розпочав власну справу в сфері торгівлі, немов нове життя. Його змінили помаранчева та революція гідності. Пізніше – зона АТО. Змусили залишити бізнес і знову одягти військову форму. Попав в 92-го бригаду. Ми поїхали на Іловайськ. Якраз був Іловайськ, і вони були в оточенні. І наша колона повинна була прорватися на Іловайськ. 27 на 28 у нас там закінчилось пальне, заправитися не встигли, і якраз попали під обстріл градів і всього, що було. І була колона розбита. З 280 бійців 40 убитих. Іловайське котел – одна з найстрашніших трагедій за період проведення АТО. Ігор Маринюк там отримав контузію, втім продовжив військову службу. Далі був в Комсомольському, Волновасі та Щасті. До января 15-го року, а тоді мене вже накрило 120-м калібром, і я попав в госпіталь. Якраз в пересменку я входив. А до нас було там з Веселої гори, там дольот 4 секунди вистріла, тобто ти не успіваєш реагувати. І якраз не побачив, туман був, не побачив вспишку в небі. І коли вже перший прильот був, я впав, а другий рядом вийшов. І тоді нас з товаришем контузило двох. Отримавши статус інваліда, атовець демобілізувався в 2016-му, але продовжив боронити країну в тилу. Створив громадську організацію, що нині у складі консультаційної ради ветеранів АТО. Півгодини на спілкування з журналістами, і військовослужбовець знову поспішає до побратимів, яким продовжує допомагати. Вместе познакомились в автобусе на 14-м году. Ну і так здружились. Он попав в першу роту, в бойову роту першого батальйону, на 92-ї бригади. Как человек, что я скажу, настоящий патриот и герой. Когда их отправили на боевые, он вывел 100 человек с Іловайського котла. Ну, что сказать, герой. У Запорізькій області проживає 18 тисяч ветеранів АТО. У консультаційній раді Ігор Маринюк допомагає їм в напрямку медицини. Колишні військові здебільшого потребують психологічної та фізичної реабілітації. Конче не вистачає безкоштовного лікування та медикаментів. Намагається, аби цим держава забезпечила атовців у рамках медичної реформи. Робить усе можливе, аби відстояти права побратимів. Що аналогічні зустрічі відбуваються за ініціативи, зокрема, органів юстиції на Хмельниччині. Загалом, на безоплатну правову допомогу, власне, претендують і мають право відповідно до закону не лише безпосередньо учасника АТО, а й їхні родини. Чи не так? Погоджуюся, саме так. Більше того, такі випадки досить часті, тому що дійсно бувають АТОшники самі або в зоні АТО, або десь, можливо, зайняті іншими справами. Часто звертаються дружини, часто звертаються діти. З яких питань? Буває земельних питань. Буває, вони допомагають встановити саме статус учасника бойових дій. Це особливо стосується добровольців, не поодиноко. Більше того, у нас, оскільки був випадок недавно, хлопець, який на сьогодні перебуває в зоні АТО, в одній частин, якісь там має проблеми, не знаю, якого по характеру своїм керівництвом. І мати АТОшника до нас звернулася, що їй там буде потрібен адвокат на місці, оскільки вона вважає, що йому необґрунтовано якісь особи звинувачення. Ми сконтактували з місцевим центром правової допомоги в Донецькій області, а там їх два. На сьогодні в місті Краматорськ, в місті Маріуполь.
І з таким чином знайшли можливість дати адвоката цьому бійцю, який сьогодні захищає там, навіть на сході. А органи юстиції цього захищають водночас його права і його, його власне. Таким всі люди рівні перед законом, так? Да, і всі так мають право без будь-якої різниці на рівний їх захист перед законом. І, власне, це той приклад, який ілюструє те, що це можливо і має бути в нашій країні. Дякую вам за сьогоднішній ефір. Дякую всім, хто був із нами. Це була тема. Думайте, аналізуйте, робіть правильно вибори.